Вітаю вас. У вас позивний Rolex, і ви мені показали свій годинник. Так. Коротка історія, це подарунок? Це подарунок дружини на Новий рік. На Новий рік? На цей Новий рік? На цей Новий рік, так. Ну, у вас дружина, очевидно, дуже любить вам дарувати подарунки коштовні. Так. Добре. Ви командир мінометної батареї, і ваш командир, з яким я спілкувався, якраз відгукувався дуже позитивно. Казав, що буквально от напередодні, він не уточнив коли, ви знищили кількох російських окупантів. Можете розповісти без прив'язки до місцевості, як це було? Мій розрахунок 82-го міномета разом зі мною, так як я постійно перебував біля них, за точними координатами, де перебували окупанти, просто виконували свою роботу, і по аеророзвідці ми бачили результат. Скільки їх було там приблизно? Я не можу це сказати. Це за ті дні неодноразово мені командування говорило про, що влучання є прямо в окопи і тому подібне. Скільки мінометів у вашому розрахунку зараз? На даний час у нас 1,82 міномет. Угу. І ви ним працюєте? І вам? Так, так. Ну, цей міномет перевиконав свої можливості. За 3 дня більше, ніж 200 мін випустив. Угу. Для нього це як вища норма 100%. Ну, він вже такий пенсіонер, можна сказати. Так, да, він вже під кінець почав прям трястись, як пенсіонер. Через те, що розігрівся, мабуть, занадто. Ну, ми ж йому давали трошки відпочити. Ну, так. Але трошки. Але зовсім трошки. Добре. Ви були тоді ще з батальйоном під Лисичанським, там, на Водружинську? Ні. Чи не встигли? Я в батальйон потрапив 5 місяців назад. Mm. Я зрозумів. Але на Донбасі під Бахмутом ви вже були? Я якраз прибув в Бахмут. Саме з того, що ви можете пригадати. Бахмут сьогодні місто, назва якого сьогодні відома всьому світу. Але мало хто, крім тих, хто там був, насправді уявляє те пекло, яке там відбувалося. Ви, до речі, чи ви були знайомі з Барнією? Так, да, дуже були. Був знайомий. Ой. Да, з Барні був знайомий. Дуже добре, і я не знаю, як висловитися. Ну, це мій друг був. Ну, він був насправді. Для всіх другом. Для всіх другом. Так. І для нас теж. З Олегом ми його дуже добре знали, ми з ним зустрічалися багато разів. Встигли з ним записати декілька інтерв'ю. Я скажу, що він був дуже сильною людиною і дуже гарним командиром. Повертаючись до Бахмута і вашої роботи там. Там вже протистояли професійні загони найманців, вагнерівців, так, які працювали не шкодуючи ні себе, ні наших, звичайно, бійців. В чому складність роботи, враховуючи їхню тактику роботи малими групами? Вони дуже швидко, дуже приховано пересуваються. Як знищувати от такого ворога, як Вагнер? На практиці то, що я побачив, коли працює постійно 24/7 аеророзвідка, ну, я думаю, що з цим проблем немає виявити ту чи іншу групу, коли ми очима бачимо, де вони і скуди вони заходять. Ну, у них свої тактики, ми ці тактики знаємо і вміло використовуємо свої навички, щоб їхні тактики не завдали нам шкоди. Але при пересуванні все ж таки, як вразити от таку важку мішень, дуже малу групу, яка дуже швидко пересувається? Завдяки піхоті їхнє пересування просто гаситься вогневим ураженням, вони зупиняються на місці, а там діло техніки, як кажуть. Тобто, коли вони застопорились на місці, тоді вже можемо працювати ми. Тобто, у нас є точка, ми по цій точці відпрацьовуємо. Влучно, значить,
накидуємо ще більше, більше, більше. До повного ураження. Ну, ці радянські міномети, 82-й, 120-й, вони точні тільки в умілих руках. Тому що, ну, насправді, назвати його високоточною зброєю точно не можна. Так. От що більше тут грає роль? Майстерність чи удача мінометника при враженні цілі? Я б сказав, що воно на рівні. На рівні? На рівні. Яким би він майстром не був, після пострілу на далекобійному заряді міномет вириває, саму плиту вириває, двоного вириває. І його треба заново переналаштовувати. Заново, коли заново його переналаштовуєш, то виходить, що все починається спочатку. Тобто в цьому плані без конкретних навичок, дуже, дуже хороших. Тим більше в стресових умовах, коли це треба дуже швидко зробити. А от везіння, як... Удача. Удача – це те, що все складується дуже хорошо, що немає відвідки. І виходить, швидко все перенавестися і працювати далі. Хто представляє для вас найбільшу небезпеку? Ваші російські опоненти, теж мінометники, артилерія, снайпери чи піхота? Хто найбільше вам представляє проблему? На власному досвіді можу сказати, що це танки. Танки? Так. Да. Вони нас вичисляють дуже швидко і починають розбирати. Там тільки в укриття, поки він не викидає все БК. Працювати неможливо. Ну, в принципі, в мене хлопці працювали між перезарядками. Ну, і з танком найгірше, що ти його чуєш тільки, коли він пролітає. Звук аж, як в випадку вихід з мінами. Вихід 2 секунди і є. І прихід. Так. Да. Ну, але міномет – це та зброя, яку принаймні чуєш. І от я теж з цим стикнувся, ти чуєш оцей звук. Скільки насправді, є секунд от при приході 82-ї міни для того, щоб встигнути знайти укриття? Секунди польоту? Так, да, секунд. От коли ти чуєш цей звук? Дивіться, на дальнобойному заряді, так як ми працювали, на 3400, на 3600 кілометрів, дальність польоту, в принципі, по числах так і совпадала. 34-36 секунд. Ну, там же ж є свої моменти, в зависимості від прицела. Коли міномет більш задертий, то есть міна летить вище і вона летить довше. При розрахунках це все учитується і доповідається для коригування, щоб вони розуміли, коли дивитися, де розрив, щоб дати нам коректировку по самому прицілу. Все ж таки, от, якщо ми будемо порівнювати регулярні російські війська і вагнерівців, в чому різниця роботи по ним? Я на увазі вас як мінометки, тому що вони використовують, ну, трохи дещо відмінно все ж таки тактику на полі бою. З ким складніше, скажімо так, працювати, називаємо це так? Я б сказав, з вагнерівцями. Все-таки? Так. Те, що там в піхоті є так, недоходяги. Ну так, да. Мобіки. Так, да, так, да, мобіки. Але за більш серйозними орудіями стоять все-таки професіонали. Були влучні попадання. Мене і мого зама теж недалеко від нас розірвався снаряд, повезло, що в дерево. Все-таки вони працюють, вони побачили, що ми заїхали, вони почали туди працювати. А машини в нас ще не обладають системою невидимості. Ну, до речі, от про машини, мобільність на полі бою, особливо для мінометників, вона є, по суті, визначальною. Час. Так. Поки ви встиг... Ну, як правило, ви працюєте десь в районі 3-4 хвилини, да? Якщо їх такий є виїзд. Дивіться, в нас було по-другому. У нас він стояв стаціонарно. Угу. Тобто стаціонарно замаскований в одній точці, ми тільки один раз змінювали позицію. Знайшли більш вигідну позицію, яку, що їхні очі, у них ж теж очі є, і причому дуже багато, що їхні очі нас не бачили. Ну, правильно вибрали позицію, і от цього нам дозволяло перебувати на тому місці.
там знайшли підвал, забетонований, в якому можна було укриватися. Якраз коли по нам танчик працював, то ми якраз і переховувались в цьому підвалі. Що найважливіше, які найважливіші риси мінометника? Ну, от для роботи там професіоналізм, хладнокровність, точне око, скажімо, чи можливо все разом, чи щось інше? Я б сказав, все разом, але саме головне розуміння, навіщо ти там перебуваєш, це не тільки до мінометників відноситься, це відноситься до всіх військовослужбовців, які на позиціях. Як в мене номер обслуги з мого розрахунку казав, каже, а чого вони сюди прийшли? Ми на своїй землі. От хай тепер її получають. Це якраз будучи біля міномета. Там горбик такий був, ми під ним лежали, авіація працювала, ми лягли. І це якраз він таку фразу мені сказав. Кажу, ну правильно. Ми їх сюди не звали. Ми їх сюди не звали, вони сюди прийшли, і вони будуть тут вмирати. Іншого шляху, очевидно, немає. Ну, я на цьому не зациклююсь, хто там буде вмирати. Якщо про це не думати, то не думати. Легше спиться. Легше спиться. Спиться важко, але легше. Чого ви зараз найбільше хочете для себе? Для себе? Для себе, особисто, для себе. Чесно, хочу до дружини і дитини. До речі, вітаю, ви мені сказали, що у вас вже під час війни народилася дочка. Так. Як її звати? Роксолана. Роксолана, клас. Це ви разом обрали з дружиною? Мені приснилось. Приснилось? Так, мені приснилося, і дружина не була проти. Скільки їй місяців зараз вже? Вона народилась 24 листопада. Листопада. Тобто два місяці її. Скільки? Ну ви вже її побачили, вже бачили? Так. Вже їздили до неї? Я на родах був. Клас. Партнерські роди? Ну, почти. Майже. Да. Що, як дружині, скільки їй важко виховувати? Дуже складно. Їй було дуже складно, коли я поїхав сюди, перебуваючи вагітною. Самі розумієте, великий стрес. А зараз, ну я зараз періодично спілкуюся, стараюся кожного дня виходити на зв'язок. Там, коли з'являється інтернет, там дивлюся відео з дитиною. Тобто дитина росте по часах. Як завжди. Да. Дружина каже, що їй важко. Дуже добре, що батьки поруч, що вони допомагають. Ваші чи її? Її. Її? Ну, мої також. Просто вона із дитиною в хаті батьків. Ви казали, що ви пішли до війська 23 лютого, ще за день до війни. Так. Я рік, як звільнився з армії, працював, ну, рівно рік працював в Кропивницькому. І мені подзвонив батько, каже, 23 лютого. До тебе прийшов посильний, тебе визивають в військкомат. Ну, я, в принципі, догадувався, і за чого мене визивають. Вже тоді і по інтернету слухи ходили, це все. На другий день я... і сказали, що чекати дзвінка. На другий день, 24 числа, над Кіровоградом із Канатова піднялися істребітелі, пролетіли прямо над домом. Позвонив мені батько ще раз, каже, Саша, війна почалася. Кажу, я поняв. Зранку, там, в 7 ранку поїхав на роботу, і то і ніхто на роботу не вийшов, там пару чоловік приїхав, директор сказав, що хто має змогу працювати, працює, хто не має. Ну, а я так лишився чекати дзвінка. І то мені позвонили через півгодини, я попросив жінкиного брата, він мене відвіз, і я приїхав в військкомат. І в військкоматі мене відразу взяли в роту охорони командиром взводу, служив там по місцю, і в, це виходить, 9-й місяць
вересні, наприкінці вересня, мене перенаправили сюди в бригаду на посаду командира мінометної батареї. Ну що, я вам не знаю, що кажуть мінометники, як знаєте, кажуть, як правило, ні пуху, ні пера в такому випадку. Не знаю, чи є у мінометників свої приказки, є чи не. Щось таке. Знаєте, це ще такий нюанс. Mm-hmm. Я служив сапером. Mm-hmm. Колись в 14-му році вчився на артилеріст. Mm-hmm. З мінометом мав справу уже тут на місці. Про їхні приказки, в принципі, я не знаю. Я знаю саперські приказки. Ну, да. Знаєш, не лізь, не знаєш, тим більше не лізь. Це так. Ну, да. В принципі, я своїм хлопцям, коли виходимо на позиції, я завжди так і казав, що дивитесь під ноги і не тільки під ноги. Щось побачили, повідомляйте. В принципі, так. Дякую. Дякую, Ролікс. Дякую. Дякую, бережіть себе. Дякую.